Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з цього каналу звернутися до Філатова. Ніколи не думала, що буду таким способом звертатися до мера міста, тому що я завжди думала, що він нас чує. Але, шановний пан Філатов, хочу сказати вам слідуюче, чому саме вирішили ми стукати іменно таким чином? Тому що ви не чуєте своїх громадян, ви не чуєте дніпропетровчан. Я прекрасно розумію, що ви любите працювати в Фейсбуці. Там ви на критику реагуєте неадекватно. Чомусь завжди ви вважаєте, що треба відповідати так, як в тому анекдоті. Напали всім селом, Єліот гавкався. Але насправді треба бути вдячним своїм громадянам, тому що все це, що ми показуємо те, що є насправді. Ми не телебачення, яке показує лише за гроші. Тому те, що ми показуємо, треба приймати до уваги, і нормальний керівник робив би що? Звичайно, це все устраняв би. Суть нашого звернення. Перш за все, хочу розказати історію, чому ми саме вирішили таким чином до вас звертатися. Ми прекрасно знаємо, що ви працюєте в Фейсбуці, тому це звернення ви, звичайно, почуєте і прочитаєте. Ми звертаємося до вас уже на протязі більше, ніж 5 років. Спочатку ми писали навести порядок на Кореї. Ми зробили перелік всіх доріг, які треба зробити. Це Сурська, Перекопська Побєди, Монтажна, Привольна, Дніпровська. Ваші спеціалісти нам тоді підрахували і зробили калькуляцію в 6 нулів. Коли ми порахували, це було 100 тисяч гривень. Абсолютно. Ми просили зробити, навести порядок в балки. Навіть казали, що ми організуємося і прийдемо до вас. І прийдемо самі. Ви нам, будь ласка, тільки допоможіть, як мерія. Тим не мені і тут не вийшло в нас з вами попрацювати. Ми також писали вам листи, ми також телефонували неодноразово на гарячу лінію, говорили вам про те, що дороги біля Нової пошти і скрізь, де є великі відділення, розбивають великі машини. Нова пошта нам відповідала те, що вони платники податків і нехай цим займається мерія. Можливо, вони праві. Ну, ви почали, ну, вам це оказалося дуже неприємно, і ви, звичайно, неадекватно на це все відреагували. Добре, не будемо переходити на особистості. Ми 5 років назад написали вам, що ви, як нам здається, прекрасний керівник, тому що ми бачили зміни в місті. Ми бачили, що щось в місті будується, щось починається, щось десь робиться для людей. Але останні років 3 ми цього не бачимо. Коли це ми написали вам в Фейсбуці, ви, звичайно, відреагували не дуже добре. Не дуже добре, тобто не як керівник. Зараз я думаю, що ви все-таки побачите це відео, оскільки я його і назву «Звернення до Філатова». Перш за все, зима у нас прийшла буквально 3 дні назад, троє суток уже немає снігопаду, тим не мені втім, шановний, я сьогодні пройшла більше години, я хожу по місту, я не бачу ніде снігооборочної техніки. Я хочу сказати, що снігооборочна техніка пробігла у нас по Кореї з піднятим ковшом. А, по всій відомості, мабуть, він по навігаторі розказав, що він це зробив, але, тим не мені, треба, щоб хтось це перевіряв. Звичайно, вам уже хочеться в космос, шановний. Тут, мабуть, ви вважаєте, що зробили все. Ну, звичайно, зробили парковки на дорогах. Те, що легше всього, це вкласти гроші на паркомати і просто розмалювати одну смугу проїжджої частини. Це теж дуже, дуже легко і дуже
по-бізнесменівському, але не по-керівному. Також ми прекрасно чули, що буквально 2 роки назад ви набрали снігооборочної техніки. Де вона, шановні? Я сьогодні пройшла в центр міста. Тротуари, ну, пройти невозможно. Ну, невже так тяжко керівнику скерувати, щоб вийшли всі служби комунальні і убирали? Коли те, що звичайний снігопад, ви називаєте колапсом, то якщо колапс в місті, то комунальні служби повинні працювати 24/7. Оце повинно бути кредо керівника. А в космос, будь ласка, летіть в космос. Ми спочатку, так, ми вас 5 років назад, ми говорили, що прийшов керівник. Але побачили, що то був просто піар. Просто легше всього накупити машини, нагорнути сніга, намалювати 6 нулів, коли можна буквально за 2 нулі це все зробити. Да, буквально. Так, от так що, шановний, роботи не початий край. Это въезд в больницу. Должны в первую очередь навести порядок. Це, друзі, відреструктуризована будівля. Фасад її вже валиться. Внизу на фасаді є вже тріщина. Хоч так прекрасно розказували, що вона тут пройшла прекрасна реконструкція. Це історичне здання, історична будівля. Я вам показую її красоту. В принципі, добре, що вони віддали її людям, які змогли зробити реставрацію. І красиво. Але насправді фасад уже почав тріскати. Можливо, його побачать весною і далі відремонтують. Снігоприбиральної техніки я не побачила ніде. Я пройшла по місту 2 години, напротязі 2 годин. Торгуючих підприємців дуже багато, і всі вони виходять на червону лінію. Нормальний би керівник написав в договорі їхні зобов'язання, де вони повинні прибирати територію біля них. В даному випадку стоять підприємці, вони самі вбираються в цей сніг. Не можуть тут пробратися. Адже всім підприємцям місто видає дозвіл на те, щоб вони працювали. Значить, місто повинно керувати цим. Це ті парковки, які просто розмальовані і просто поставлені паркомати. Навіть тут не почищено.
Друзі, а це архітектурне надбання останніх 10 років. Рекламний щит, він нікому не потрібний, але як красиво. Така ржавчина проступила, прелість. Всі прекрасно бачимо пішохідний переход. Оце звідси люди йдуть зараз на пішохідний.